75% – це досі суттєва пільга. Тому, безумовно, що тут потрібно рахувати, що краще. Що краще. Тому що субсидія, вона призначається на всіх зареєстрованих членів сім'ї. Зареєстрованих. Пільга, вона призначається також на зареєстрованих членів сім'ї, але тільки на тих членів сім'ї, які входять в цю сім'ю. Тобто є певний перелік, хто відноситься, значить, до членів сім'ї. Крім того, у Тернополі зареєстровано 17 сімей інвалідів АТО, які користуються пільгою на житлово-комунальні послуги у розмірі 100%, але в межах норми. Всі учасники АТО бойових дій у нас є в реєстрі, який ми ведемо. Ми ведемо державний реєстр пільговиків, в тому числі і учасників АТО. І, відповідно, якщо вони одержують субсидію, ми припиняємо пільгу. Якщо вони одержують пільгу, ми не призначаємо субсидію. Але ми обов'язково роз'яснюємо. Роз'яснюємо, значить, як краще поступити. Зараз пільгами на оплату комунальних послуг у Тернополі користується 1100 сімей учасників бойових дій. Пільга у розмірі 75% поширюється на обслуговування та утримання будинку, рахунки на газ, електроенергію, воду та скраплений балонний газ для побутових потреб у приватних будинках.